Розпочинаємо із того, про що говоримо сьогодні протягом всього дня. Масштабна хакерська атака на сайти українських держустанов. Отож, вся ця історія трапилася в ніч на 14 січня, тобто з учора на сьогодні. Деякі урядові сайти і досі не працюють. Ми перевіряли їх в прямому ефірі, і вони справді ще не функціонують. І раніше на них з'являлося повідомлення із таким змістом. Українець, усі ваші особисті дані були завантажені в загальну мережу. Всі дані на комп'ютері знищуються, відновити їх неможливо. Вся інформація про вас стала публічною. Бійтеся і чекайте гіршого. Це вам за ваше минуле, сьогодення і майбутнє. За Волинь, за ОУН-УПА, за Галичину, за Полісся і за історичні землі. Примітно, що повідомлення було написано трьома мовами – українською, російською та польською. Хто його розмістив, поки достеменно невідомо. Однак у соцмережах користувачі припускають – це чергова хакерська атака із Росії. Під неї потрапили, зокрема, сайти Кабміну, МЗС, ДСНС, Міносвіти, Мінспорту, Міненерго, Мінагрополітики і сервіс «Дія». Витоку даних не було, бо СБУ розслідує масштабну атаку хакерів на сайти уряду, і заяву силовики оприлюднили на своєму сайті. І пишуть, що атака сталася в ніч на 14 січня, повідомляють, що контент сайтів не було змінено, а витоку персональних даних за попередньою інформацією не відбулося. Більшу частину постраждалих державних ресурсів вже відновлено, інші будуть доступні найближчим часом. І офіційну позицію оприлюднили і в Міністерстві цифрової трансформації України. І там повідомили, що роботу більшої частини активованих, атакованих державних ресурсів вже відновлено. Мобільний застосунок «Дія» працює в штатному режимі. Ми так само це перевірили в прямому ефірі. «Дія» – безпечний продукт, і він не зберігає персональні дані, але лише відображає їх з реєстрів. Портал «Дію» було відключено, як і низку інших урядових сайтів. Це було необхідно для локалізації проблеми і запобігання поширення атаки на інші ресурси. Про це все повідомили нас урядовці з Мінцифри. Ну і прокоментували атаку і в Державній службі спецзв'язку і захисту інформації. Повідомили, Держспецзв'язок спільно з СБУ та Кіберполіцією збирають цифрові докази і розслідують інцидент. Ну і маємо змогу почути коментар заступника голови Держспецзв'язку, але це буде трохи пізніше, маємо принаймні нагоду.